Більше двох тисяч укриттів для захисту від ракетних ударів росіян облаштували на території Кіровоградщини. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Найближчим часом захисні споруди обстежить спецкомісія з представників влади, ДСНС та Держпродспоживслужби. Вова також зауважили відповідно до вимог Кабміну, адреси доступних укриттів громади повинні розміщувати на своїх офіційних сайтах. Втім, на ресурсах майже двох десятків ОТГ області ця інформація. Ця відсутня керівництво громад доручили внести відомості на сайти, крім того, вжити заходів для створення нових укриттів на своїх територіях.